Давайте, оберемо. Наслаждайтесь. Вау, класно. Махаємо їм, наслаждайтесь. Все, це робота, настояща робота вожатого в лагері. Отак завжди, expectation і реаліті. Expectation і... Тільки нагружаємо дітей. Да. Згарувати туди самому. Води мені, води! Вот она работа. Главное правильно все зорганізувати. Правила менеджмента. Вони організували все, і все работает. На них. Работает, да. Все вона работает на нас. А Зіно три топора. Хтось розвлекається, а хтось тут лазить і все. Давай. Можеш, давай. Страховка є, не переживай. Все буде хорошо, давай. Що, дівчатки, виходить? Так. Мені страшно. Страшно? Молодець, виходить, супер. Мені так страшно. Мені теж. Ну що, лазите? Каріна, давай. Міша. Що? Привіт. Я з вами граю.